Доброго ранку, це Артем з проєкту «Що там?» і Світлана з Вокщек. І у нас сьогодні новини, від яких не хочеться здохнути. Останній тиждень виявився напрочуд важким для нас усіх через підрив окупантами дамби на Херсонщині і через величезну кількість горя, яке нам довелося спостерігати. Тим не менш, нам вдалося знайти за останній тиждень кілька позитивних новин для того, щоб втримати ваш дах, втримати вашу кукуху і допомогти розпочати вихідні хоча б на трохи більш позитивній ноті. Тож, Артеме, я знаю, у тебе завжди більше яскравіша добірка, ніж у мене, тому розпочинай. Так, я погоджуюсь, що цей тиждень був досить важким, але кожного разу, коли я читаю наші новини, я кожного разу засвідчуюсь в тому, що українці – це настільки неймовірна нація, коли вони гуртуються навколо всіх жахливих подій, які відбуваються, і знаходять кожного разу якісь неймовірні рішення для досить складних, нетривіальних проблем. Отже, на цьому тижні у нас є купа класних все-таки новин. Почну з того, що Польща передала Україні десятки великих насосів, які потрібні зараз в зоні лиха на Херсонщині, і вони досить зараз є затребувані в тому районі. Також вони передали великі цистерни для води. Буду таким великим шаром всіх країн, які нам вже допомагають, бо вчора багато хто в Твіттері нив через те, що ніхто нам не допомагає, нічого не надсилає, це буде проблема і так далі. Але ж ні. Латвія надсилає Україні 200 тисяч євро для ліквідації наслідків руйнування на Херсонщині. Данія відправила вже Україні техніку для ліквідації наслідків на Каховський ГЕС. Бельгія направляє Україні генератори для подолання наслідків повені на Херсонщині. Я знаю, що у тебе теж є великий шмат новин від країн, які нам допомагають. Так, я, по-перше, теж бачила ці заяви про те, що світ нам не допомагає, порівняння з тим, як всі кинулися допомагати Туреччині, як всі кинули нас під час екологічної катастрофи. Однак, справді, це, можливо, ефект, який з'явився від того, що цих позитивних новин замало було за останній тиждень, бо їх недостатньо підсвітлювали. І, можливо, ще й через нашу таку хибу і властивість більше концентруватися на негативі. Це, до речі, цікавий ефект. Я такий зроблю в це ліричний відступ. Чому ми так концентруємося на негативі, слідкуємо за ним, запам'ятовуємо і свої рішення потім базуємо на цьому негативі. А це дійсно таке упередження негативності, яке нам досталося еволюційно від наших пращурів. Наші пращури були вимушені виживати разом з великими хижаками, у них не було засобів захисту, і тоді ж, власне, з'явився цей інстинкт «бий або біжи». І звідти ж оце упередження щодо негативу, коли ми слідкуємо за усім негативом, усіма небезпеками, загрозами, аби своєчасно вберегти себе. Навіть було дослідження про авіакатастрофи. Вчені подивилися, що коли з'являються у новинах повідомлення про нещодавні авіакатастрофи, попит на квитки на літаки падає. Хоча, якщо подивитися на динаміку розвитку авіагалузі, літати зараз набагато безпечніше, ніж умовно там 40 років тому. Тим не менш, все одно звичайні новини просто у медіа про авіакатастрофи впливають. Так само відбувається і зараз, тобто ми концентруємося на тому, що відбувається на Херсонщині, ми правильно робимо, що концентруємося, тому що про цю тему варто пам'ятати, це варто підсвітлювати кожному особисто на своїх ресурсах, зокрема, щоб досягнути і зарубіжну аудиторію, змусити їх ще більше підтримувати Україну. Але при цьому варто не забувати про те, що щось позитивне відбувається навколо і надалі. І от продовжуючи тепер щодо допомоги, то Євросоюз застосував механізм цивільного захисту для надання допомоги Україні. І одними із перших тоді заяви і внески зробили Німеччина, Австрія та Литва. Німеччина надасть 5 тисяч фільтрів для води та 56 генераторів. Також намети, ліжка, ковдри. Австрія надасть 20 цистерн для води і 10 борових насосів. І Литва готова запропонувати також намети, ліжка та ковдри. Допомога невелика, але з усього світу по ниточці і зможемо плюс зусилля наших волонтерів, всіх благодійних організацій, кожної людини, яка передає допомогу, все це має допомогти хоч трохи херсонцям справитися із цим лихом. Навіть сьогодні, до речі,
ночі я їхала на запис подкасту і в ліфті зустріла сусідів із клунками явно на передачу гуманітарної допомоги, тому що там був одяг, там були ковдри, там були якісь продукти тривалого зберігання. Я не думаю, що вони везли це на дачу. Я думаю, що все-таки це передача саме гуманітарної допомоги. Тут треба ще зазначити, що українці теж не пасуть задніх. Області також підтримують Херсонщину, відправляють все, хто що може відправляти. Я от з тих швидких новин, які швидесенько для себе знайшов, це Житомирщина відправила Херсонщині 115 мотопомпи, потужні генератори. Вінниччина відправила вантажі допомоги. Також ми вчора бачили в соцмережах просто тисячі відео, в яких люди везли свої власні човни, везли допомогу, клітки для тварин, їжу, воду і все, що тільки можна було збирати. Одна з таких от прям крутих новин, яку я вчора побачив, яка мене просто вразила, це прям за добу UA Animals зібрали 24 мільйони гривень на порятунок тварин на Херсонщині. Щодо UA Animals, одна із новин, які дозволили мені просто не поїхати дахом у перші пару днів після того, що відбулося на Херсонщині, це була новина про те, що у зоопарку Казкова Діброва все-таки кілька тварин вдалося врятувати, тому що працівниця зоопарку забрала їх до себе додому. Бо попередня новина про те, що загинули всі тварини, крім тих, які змогли там плавати, тобто там, здається, лебеді, гуси були, щось на кшталт цього, це просто вибило із відчуття реальності. Але отакі краплі гарних новин вони повертають до життя. А ще з власного досвіду можу сказати, що допомога реальна, коли ти береш ручками і допомагаєш, передаєш ту саму гуманітарну допомогу для людей, для тварин, медикаменти, харчування, дитяче харчування. Все це, коли ти збираєш і передаєш, воно теж трохи облегшує свій стан. Саме цим займалася наша команда цього тижня. Я знаю, що з Шотом Крістіна також була залучена. Ну і думаю, ще ваші колеги теж підключалися, наскільки можливо. І це теж допомагає втриматися, тому закликаю всіх, кому зараз важко, спробувати, наскільки це можливо, допомогти. Можливо, це трохи вас розвантажить. Але ще хочу додати про допомогу. От ми вже поговорили так, про що нам дають гуманітарне, що зробили, ну, наші зовнішні партнери, що є в областях, так, як допомогли, а ще є і заяви на світовому рівні, які визнають, що відбулося на Херсонщині, визнають провину Росії. Чому це важливо? Тому що Росія останні дні генерує десятки теорій про те, чому Росія взагалі не до чого, нібито щодо підриву Каховської ГЕС. І постійно намагається звинуватити або Україну, або матінку природи, або матінку природу за допомогою України. Ну, власне, версій багато, всюди не фігурує Росія, і це, звісно, не дивно у риториці окупантів. Та тим не менш, все-таки у світі визнають причетність Росії. Наприклад, президент Євроради Шарль Мішель, він заявив, що руйнування цивільної інфраструктури однозначно кваліфікується як воєнний злочин, і ми притягнемо Росію та її маріонеток до відповідальності. Тобто чітко прозвучало тут провина Росії. Крім того, є спільна заява високого представника ЄС Бореля та єврокомісара з кризового менеджменту Ленар Чича, який також говорить, що російські атаки проти цивільної інфраструктури України досягли безпрецедентного рівня, і ЄС рішуче засуджує цю атаку. Рухаємося далі. Є ще купа крутих новин. Я от в продовження теми порятунку хотів би зазначити, що на екстреному засіданні уряду було виділено 1,5 мільярда гривень на подолання наслідків цієї катастрофи. І також іде обговорення будівництва нового водогону довжиною 87 кілометрів, який забезпечить ті міста, які можуть втратити або вже втратили можливість отримувати питну воду з Дніпра. І, відповідно, зараз проводяться вже проєктні роботи щодо будівництва і визначення маршрутів цих водогонів. В свою чергу, хотів би сказати просто шалену цифру, яка, напевно, за весь цей час може перебити тільки там цифру від Сполучених Штатів Америки, але ця цифра в
Зараз швидесенько шукаю в своїх нотатках. Це цифра 21 мільярд євро на транспортну інфраструктуру від Євросоюзу. Це величезна програма, яка буде діяти до 27-го року в Україні. Це гроші, які ми зможемо витратити на фінансування будівництва доріг, покращення транспортних інфраструктури, будівництва залізничної дороги і так далі, і так далі. Це прям шалена цифра, яка допоможе нам розвиватися і інтегруватися в Євросоюз. Попри те, що партнери допомагають нам із подоланням наслідків катастрофи із Каховською ГЕС, продовжують допомагати і нашому фронту тримати оборону і, сподіваємося, переходити в контрнаступ. Так, Bloomberg цього тижня повідомили, що США оголосять новий пакет військової допомоги для України аж на 2 мільярди доларів. Кошти мають піти на купівлю ракетних пускових установок, ракет «Хаук», а також двох типів ракет ППО «Патріот». І, крім того, ще є і забезпечення ядерної безпеки в Україні, Австрія надасть 1 мільйон євро на підтримку такої безпеки. Зокрема, вони нададуть гроші на розгортання і роботу груп МАГАТЕ, яка перебуває на ротаційній основі на всіх українських ядерних об'єктах. Про це повідомило офіційне Міністерство закордонних справ Австрії. Тож, наші партнери намагаються допомагати нам на різних рівнях, на гуманітарному, на підтримку ядерної безпеки, звісно, на фронті. Допомога триває і знову ж таки, це чудові факти, які підкреслюють те, що Росія цілковито бреше, коли говорить, що Європа не зацікавлена у співпраці з Україною, коли Європа лише використовує Україну і тому подібне. Все це є абсолютно безпідставними і надуманими заявами, бо факти, цифри, заяви говорять абсолютно про інше. Так, погоджуюсь. Щодо до гуманітарних напрямків, ще хотів би зазначити, що Польща наш добрий сусід, який активно нам допомагає, постійно нам виділяє якісь гроші і допомогу. На цей раз виділила 2 мільйони злотих, це приблизно 17 мільйонів гривень на центр «Незламні» у Львові. Якщо в двох словах, це великий реабілітаційний центр «Unbroken». Я, до речі, в ньому був на минулому тижні. Можу сказати, це прям вражаючий центр. Таких центрів в Україні досі нема такого масштабу. І з такою сучасною технікою, з таким підходом, це допомагає нам розвивати в тому числі і реабілітаційний напрямок, бо лікарі кажуть, що в нас просто його не існувало, і ми не маємо методик, не маємо напрямків навчання і так далі. Тобто ми прям з колес зараз розпочинаємо цю роботу, активно продовжуємо, в тому числі завдяки Польщі, і там є така цікава практика, коли якщо якась країна виділяє кошти на будівництво або на розбудову, цій країні присвячують якийсь поверх, за гроші якої було відремонтовано, або які були інвестовані в розвиток цього реабілітаційного центру, і таким чином на ці гроші з'являється поверх Варшава в цьому реабілітаційному комплексі. Це чудово. Можу сказати, що просто, ну, це прям космольот. Якщо ти потрапляєш в цю лікарню, ти розумієш, що це просто надсучасний медичний центр. Це не єдина практика, яка у нас впроваджується, як ти кажеш, з колес. Тобто, дійсно, у нас багато досвіду, якого ми набуваємо прямо зараз, досвіду, якого немає жодна країна світу, і наш досвід ще довго будуть вивчати далі і фахівці з військової справи, і, я думаю, з управління державою у багатьох інших сферах, і це надовго увійде в підручники історії. Є ще одна чудова новина. На цьому тижні головне розвідувальне управління України наголосило на те, що завдяки програмі Black Box, яка була реалізована в партнерстві з «Повернись живим», ми завдали збитків на 700 мільйонів доларів росіянам. Це чудово. Ми інвестували, якщо не помиляюся, біля 300 мільйонів гривень всього-навсього на цю програму, завдавши такі суттєві збитки. Звичайно, що ми можемо тільки гадати, що саме є, і яка саме програма, якісь безпілотники, тобто щось детали, прилітає. Деталей ніяких деталей, немає. Що саме є цим от блекбоксом, ми досі не маємо. Але ми вже маємо круту цифру, яку, до речі, от як я сказав, Гура озвучив нам, і це прям крута цифра.
Що ще цікавого на цьому тижні? На цьому тижні я хотів би зазначити, що ми запустили такий сервіс, як «Екоточок» в столиці, запрацював сервіс пошуку притулку для тварин. Ми бачимо, що це зараз стає досить великою проблемою, бо через військові дії багато тварин втрачають своїх власників, губляться, хтось просто вимушений залишати з якихось причин цих тварин, не може за ними доглядати і так далі. І це стає вже проблемою, і ці сервіси, вони покликані допомогти нам розв'язати цю проблему, бо ми не можемо її ігнорувати. Я, наскільки пам'ятаю, з новини, там можна в цьому сервісі і зареєструватися як людина, яка там може взяти на перетримку тварину, або може взяти її на зовсім, або там просто якось допомагати. Тому, да, сервіс чудовий, сподіваємося, що він стане популярним. Якщо йти до новин ще інших галузей, такої культурної, скажімо, я б ще згадала, що українська драма «Памфір» увійшла до списку найкращих фільмів 23-го року. Це у версії видання «The Guardian». Жорстока історія про приречені на крах спроби українського контрабандиста повернутися до сімейного життя після сумних заробітків за кордоном, динамічна, але розпачлива. Так редактори коротко описали українську драму. А крім того, щодо вже таких культурно-історичних новин, то Верховний суд Нідерландів постановив передати Україні скіфське золото, і баталії, до речі, тривали майже 9 років. Наразі суд повністю відмовив у касаційній скарзі кримських музеїв і залишив в силі рішення апеляції, яким було задоволено позовні вимоги України. Про це повідомив Андрій Єрмак із Офісу Президента. Простіше кажучи, скіфське золото повертається до України, де воно і має бути. Також на цьому тижні запустили другий етап обміну ламп розжарювання, які обмінюють на LED. І тут є така цікава новація, що на цьому етапі тепер обмін можуть проводити також і юридичні особи. В даному випадку це освітні медичні заклади, дитячі садки, школи, профтехучилища і так далі, поліклініки, лікарні. Тобто, що це... Чим це допоможе і, в принципі, що має розв'язувати, яку проблему має розв'язувати ця новація? Ми хочемо зекономити 1 гігаватт генерації на рік. А електроенергію потрібно економити. Зараз постійно просять і українців, навіть попри те, що немає зараз віялових відключень, але все одно з 19 до 22, коли пікові навантаження, просять економити електроенергії. Я думаю, на фоні ще й підриву Каховської ГЕС і всіх останніх подій, я думаю, це стане ще більш актуально, тому прошу вас, якщо є можливість, ввечері трошки поекономити. Так, і я хотів би тут важлива, дуже важлива деталі, чи допомагають нам і як нам допомагають. Треба зазначити, що на реалізацію цієї програми, тобто, щоб замінивши там 50 мільйонів ламп, ми зможемо отримати економію в 1 гігаватт, саме 45 мільйонів LED-ламп нам надає Євросоюз. Тобто ми маємо розуміти, що це в нас інвестує Євросоюз, це не уряд сказився і вирішив викидати гроші на LED-лампи. Або то так виходить, Євросоюз сказився. Так, так. В даному випадку ми ж маємо розуміти, що це прям інвестиція, тобто ми з економлені гігавати можемо інвестувати, ми можемо їх експортувати, прям обмінювавши напряму їх на гроші. Якщо ми не хочемо їх експортувати, ми можемо в Україні створювати хаби. До речі, от щодо хабів, ми нарешті вперше в Україні була отримана ліцензія на зберігання електроенергії. Тобто ми багато, хто з нас взимку зрозуміли, що Powerbank – це замало, нам треба екофлоу і так далі, щоб ми могли далі функціонувати. Офіси, будівлі, домогосподарства, магазинчики і так далі, вони всі дізналися про існування подібних пристроїв. А є пристрої, які можуть зберігати прямо мегаватами, тобто великими об'ємами, великими обсягами цю електричну енергію, і потім за пікових навантажень віддавати їх в мережу. І от перша ліцензія на 1 якраз мегаватт – це прям цікавий напрямок для зберігання і балансування от тих обсягів, яких нам не вистачає в моменти активного користування електрикою.
У мене рубрика, пам'ятаєте, я її постійно називаю «Швидкі новини». Отже, швидкі новини. В Україні створюють веб-портал «Дія цифрова громада». Це буде функціональний такий допоміжний інструмент для громад, яким потрібно буде зберігати інформацію, обмінюватися, її якось систематизувати. Можна сказати, CRM-ка для громад. Також в Києві презентували новий цифровий сервіс «Електронний кабінет захисника», який допоможе військовим, ветеранам, які повертаються з війни, отримувати якісні сервіси і пришвидшувати отримування тих чи інших документів. Також США надає нам 37 мільйонів на підсилення кіберстійкості. Одна з найкрутіших новин, як на мене, яку я побачив, це данська компанія побудує в Чернігові 410 квартир. Чому вона крута? Я бачив візуалізації цих квартир. Я можу сказати, нам нарешті забудовникам буде чому повчитися. Там прям круті такі візуалізації. Також «Укргазвидобування» запустило нову потужну свердловину на сході України. І завершити я хотів би цей тиждень подякую тим десяткам, я думаю, навіть тисячам волонтерів, які прямо в перші секунди, коли вони дізналися, що така трагедія відбулася на Херсонщині, кинули роботу, взяли свої човни, швидесенько зібрали гроші і поїхали допомагати. Я хочу вам сказати, що я хочу жити в цій країні. Дякую вам, українці, за це. Дякую вам, українці, що допомагали, допомагаєте і будете надалі допомагати. Бажаємо вам приємних вихідних. З вами була Світлана Ізвокщек. І Артем Іпатов, що там. Почуємось.